Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клос». На оригінальній упаковці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного гібриду. В нашому випадку це кабачок «Мостра». З іншої сторони банки ми маємо змогу бачити назву даної культури «Кабачок Мостра», кількість насіння в упаковці, номер партії, кінцевий термін використання даного насіння та те, що воно оброблене тірамом. Нижче зазначена на іноземній мові інформація від постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.